Характеристику такого небезпечного сегменту ринку, як поводження з небезпечними відходами, він характеризується відсутністю контролю, відсутністю регуляції, відсутністю достатньої відповідальності переробників за незаконні дії. Більш того, ринку як такого не існує. Не існує механізмів ціноутворення, не існує цивілізованого поводження суб'єктів господарювання з тими відходами, які утворюють в них і мають статус небезпечних. Тобто підприємства зараз в тяжкі економічні часи дозволяють собі не здавати на утилізацію відходи.